коли говорять про загрозу подальшої агресії Росії, згадують Балтику. Ну, я гадаю, що в 2014-2015 році це було дуже актуально. Зараз я гадаю, що це вже набагато менш актуально з двох причин. Перша і головна, яка дає 90% моєї впевненості, це те, що самі балтійські країни дуже серйозно поставились до наших уроків. І, зокрема, ця книжечка моя, яку ви згадували, це ж я ж не сам її вигадав писати. Це до мене звернулася Литовська військова академія з проханням: напишіть підручник для наших офіцерів, як нам діяти, коли в нас почнеться. Причому вони саме так ставили питання, коли. Вони не казали, якщо в нас почнеться. От, вони були переконані, що ось-ось вони на черзі, просили бігом їм написати якусь методичку. Оце, власне, про неї. Да, але ж крім цієї моєї методички, була купа всього іншого. Тобто вони дуже серйозно поставились до загрози. Вони регулярно тепер проводять спеціальні навчання в різних країнах, вони по-різному називаються. Литовська версія – це удар блискавки. В ході цих навчань саме відпрацьовуються спільні дії всіх, від поліції там, до пожежників і до армії. От спільні дії у випадку саме гібридної агресії, замаскованої під цивільний конфлікт. Тобто, як тільки з'являються будь-які сумнівні персонажі, які починають вмагати зброєю і ставити якісь вимоги, все, включається одразу весь апарат саме на їх знищення. Вони автоматом одразу розглядаються, як іноземні сили вторгнення. От, тобто, вони, да, в них, до речі, шалена мобілізація йде в сили територіальної оборони. Тобто, армії то в них малюсінькі. Що в Литві, що в Латвії, що в Естонії, армії крихітні. Це, вони просто не можуть собі дозволити більше утримувати фінансово. Але, по-перше, ці армії відпрацьовують. Якщо раніше вони брали участь тільки в миротворчих місіях десь далеко, то тепер вони відпрацьовують і оборону свого краю. І Литва, до речі, вперше за 25 років закупила собі важку артилерію. Це абсолютно зрозуміло, що це вже не для місії, де навіть в Афганістані, що це для домашнього вжитку. Знову ж таки, це результат, вони детально вивчали нашу війну в Донбасі і дійшли висновку, що попри гібридність, як тільки з'являються регулярні російські частини, то єдине, що здатне їх зупинити, це саме потужна арта. Знаєте, вони зараз в німці цю потужну арту закупили, там, попри весь їх крихітний бюджет. Так от, але головне не це. Головне те, що велика кількість цивільних громадян масово там зараз записується там, в Шауляйсайонг, це союз стрілків, в територіальну оборону, там, добровольчі підрозділи, і вони всі проходять навчання. Вони всі мають легальний статус, вони всі мають хай застарілу, але зброю. Тобто в разі вторгнення там не буде повторено оцю помилку, що ми розкачувались кілька місяців. Там все запрацює за кілька годин, тепер вже. Тому я гадаю, що росіяни не можуть цього не знати, їхня розвідка в Балтії дуже потужна. Вони це знають, і тому швидше за все, вже так нахабно, як до нас, туди вони вже не попруться. Якби в нас в 2014 році насправді була та система саме територіальної оборони, яка діє в Балтії, то війни б не було просто. Все б закінчилось там за лічені години. Да, наші добробати – це взагалі дуже сумна історія, насправді. Коли за перший тиждень окупації Крима, ще раз нагадаю цю цифру, її в нас дуже не люблять згадувати. 140 тисяч добровольців, які записались в військкоматах за перший тиждень. От, їх всіх розігнали по домівках. А я знаю купу народу, які прийшли в військкомати саме з наміром воювати. Але вони не звикли порушувати закон. Їм сказали, ідіть чекайте, ми вас викличемо повісткою. Вони пішли з зібраними речами, з чемоданами там чекати повістку. Так і не дочекали за 3 роки війни. Багато хто. Дехто дочекався через рік. Тобто один з 7 виявився настільки саме нарваним, що грубо порушуючи насправді закон, поїхати і воювати, не маючи ніякого легального статусу. Я чудово пам'ятаю, як нас вже там на фронті, до нас приїхав Луганський облвоєнком, і вже там на місці нас нібито мобілізовував, щоб якось легалізувати те, що ми вже воюємо. От, а на жаль, багато кого так і не легалізували. Хто не попадав за віком, хто не попадав там за судимостями, наприклад, тобто за різними ознаками. Десь половина в нас так і воювали неоформленими, і половина загиблих неоформлені. Так от, а якби в нас, крім регулярної армії, були ще оці от постійно діючі добровольчі підрозділи, в яких записані цивільні люди, які час від часу проходять просто навчання, бойове злагодження, і в разі чого вони просто знають самі, де їм, за скільки годин від моменту, як початку там якихось бойових дій, за скільки годин, де вони мають зібратися і отримати своє спорядження. Це все було абсолютно за іншим взагалі сценарієм. А це не пізно і зараз. Справа в тому, що загроза великої війни з Росією, тобто нелокалізованої в Донбасі, вона ще геть не нульова. Тобто, да, цей сценарій вже не такий ймовірний. От вони втратили шанс, насправді. Кремль прохлопав, насправді. Кремль прохлопав, якби вони вдарили в повну силу в 2014 році, чесно кажучи, я не знаю, де б ми їх зупинили.